Щиро вітаю єпископів Католицької Церкви України. Слава Ісусу Христу! Які прибули з візитом ad limina на чолі з головою. Fratelli e sorelle, so che tra le tante altre intenzioni che portate alle tombe degli apostoli. Знаю, брати і сестри, що посеред багатьох намірень, в яких прагнете молитися біля гробів апостолів, є прохання про мир в Україні. В своєму серці я також маю таке прагнення і доєдную його до ваших благань. Нехай якомога швидше настане очікуваний мир на вашій батьківщині. Нехай Бог вас благословить.